Так, всім привіт! Привіт з мого рідного міста. Знімаю вечірню зйомку зроблю. Так, сьогодні. Сьогодні середа вечір. Я вирішила знову ж таки вийти другий раз в ОТБ. Мені одного разу було замало. От, я дещо забула купити. І до того ж, я просто дуже сильно люблю вечірню зйомку або нічну зйомку. Ну, коротше кажучи, поки не почалася комендантська година в нас, а вона починається о 12-й годині ночі, і тоді гасне все світло, тоді вже не можна ні ходити, ні гуляти, і магазини в нас працюють зараз у зв'язку з комендантською годиною до 23:00. Це максимально. Так працює, наприклад, ось наше ЕТБ, яке знаходиться прямо біля мого дому і біля парку. Тож, в мене знову похід у ВТБ за секретними покупками. От, коротше, ось така ситуація. Бачите, сьогодні дуже тихий такий вечір, класний вечір. Ой, прямо так, чесно кажучи, хочеться дуже-дуже сильно тиші. Хочеться, щоб нарешті наступив мир. Був мирний час, і щоб всі жили люди нормально, і не думали про цю війну, і не боялися тривоги і всього іншого, що пов'язано з цією кривавою війною. Да. Так, беру ось такий чайний напій, своя лінія з лимоном, чорний чай з лимоном, смак лимону. Так, а це що таке? Соусеп. Мені здавалося, що це ківі, але це не ківі. Так, ще я з персиком, і ще я з малиною. Ну, це нам не потрібно. Так, далі, щоб знову нічого не забути, тому що я чомусь згадую, що я хотіла купити лише вдома. Так, тут ось. Це мені треба буде, напевно, такі пластівці купити в дорогу. Це трохи пізніше. Або ось такі. Ну, коротше, це трішки-трішки пізніше. Так, що ще? Так, тут наші цукерки. Людмила цукерок не хоче. Ось такі цукерки купувала минулого разу в магазині «Рошен». Ще є в Дрездені. Ну, Людмила, думай, щоб потім знову не повертатися, що ти хочеш. Ось такий вибір печива в нас. Це те, що запаковане. Ну, у тебе так. В принципі, невеликий вибір печива, але щось є. Ось такі, бачите, біскоті цікаві. Печиво здобне, біскоті американські з арахісом. Ну, не знаю. Щось в мене на солодке поки що не дуже тягне. Я сьогодні латте з кокосовим сиропом випила і все. І мені доста. Або досить. Так, маленька пляшечка коньячку. З наурі 115,70. Візьму. Це пригодиться. Так, до борщу треба вибрати мені сметану. Мені треба маленьку баночку. Просто квашеного не хочу. Ягодинська. Напевно, що ягодинська. 15, а це здорова банка. Скільки тут грам? Іншої банки немає. Так, прийдеться брати просто квашену, тому що вона сама найменша. Ось така. Саша подзвонив тільки, що він
Теж ВТБ. Як це ми зустрілися з тобою? Ну, коротше, я вам дивися, що набрала вже. Давай тобі шампанське візьмемо. Я не хочу шампанське. Та при чому це? Ну, я взяла собі маленьку баночку пива. Так давай візьмемо собі шампанське, ти чуть-чуть випиш, а потім закроємо. Завтра їсти. Ну, давай що тоді. Та я просто їсти вже нічого не хочу. Так а тут я шампанське пив. Так? Да? Конечно. Ну, ладно, давай тоді. Всім привіт! У мене новий день. Сьогодні четвер і сьогодні 24 жовтня. Іду зараз на нову пошту, хочу отримати комплімент. На мене чекає посилка, на мене чекає відправлення з міста Харків. Я відправляла Вікі посилку. Ну, там такі, знаєте, дрібнички, невеличкі подаруночки. Підтримку для харків'ян, для родини, яка живе в Харкові. І я розумію, що в Харкові зараз дуже-дуже тяжко, дуже важка ситуація з війною, що Харків обстрілюють. І я хочу якось, ну, підтримати людину, підтримати родину, тому збирала невеликий подаруночок в Німеччині і везла сюди в Україну. Я коли комусь щось відправляю, комусь щось збираю, роблю якийсь маленький презентик або подаруночок, або, наприклад, щось приємне, або просто іноді буває таке, що допомагаю людині фінансово, я ніколи про це на своєму каналі не кажу. Ніколи не кричу на Ютубі, що я там щось зробила, що щось відправила, що чимось допомогла. Тому що я вважаю, що ну, добрі справи робляться тихо. От і все, без реклами. Це, як то кажуть, вже взаємовідносини між однією та другою людиною. Так? Це, як то кажуть, не справа для всіх на Ютубі. От. Ну, Віка зробила розпаковку. До речі, Віка також блогер, Віка Гречанка. Можете зайти до неї, подивитися на канал, якщо комусь буде цікаво. І вона назвала мій канал, тому і я думаю, що я, коли отримаю цей подарунок, цей комплімент, я також покажу, що мені Віка прислала, і також, ну, поділюся, да, і я вже сказала, в принципі, про її канал. От, я не просила нічого, як то кажуть, в ответ. Я ніколи не роблю щось, да, щоб потім отримати. А що в ответ? А в ответ просто дякую, просто спасибо. І в мене сьогодні буде такий день, знаєте, похідний по місту, тому що є замовлення від батька, завтра ще до батьків поїду. І ще маю зустрітися зі своєю колегою. Ну і погода цьому, звичайно, що сприяє. Так, забрала коробку на новій пошті. Вона не важка, але вона і не маленька. Тож мені прийдеться її нести додому. Угу. Добре, що в мене є трохи часу. Так, ну що, відкриваю посилку. Зараз подивлюсь, що тут. Запакували. Був такий значок стаканчика. Тобто тут, напевно, щось скляне має бути. Або щось таке. Ой, Віка, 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 Віка! Віка, що ти наробила? Боже! Подивіться. Харківський торт. Вафельний торт. Вафельний харківський торт, бісквіт, БКК, шоколад. Да, це дійсно треба було, знаєте, так дуже-дуже запаковувати ретельно. Подивіться, яка краса. Він такий, знаєте, великий, в принципі. Так, клас. Солодощі з міста Харків. Давно-давно я такого не їла, чесно кажучи, колись спробувала. Навіть не знаю, яка тут вага в нього. Ну, він такий, знаєте, от зараз, якщо береш в руки,
взяв в руки, чуєш весь. Ну, важкуватий, важкуватий. В ньому таке, знаєте, я не знаю зараз, я подивлюся, скільки в нього ваги, зараз знайду. Так, 1,5 кілограма солодкого щастя. Клас, Боже, Віка, дякую. Це просто, знаєте, якийсь раритет. Наші українські смаколики з Харкова. Супер. Дякую, Віка. Дуже-дуже дякую. Так, ребята, очень красивая осень. Очень красивый, погожий, солнечный, яркий осенний день. Ну, не знаю, честно говоря, город практически не изменился. Единственное, что хочу сказать, и это мне лично грустно. В городе появилась стихийная торговля. Что такое стихийная торговля? Это значит, вот на тротуаре, я просто проходила, не снимала, потому что сидят люди, вот на тротуаре выносят и продают, ну, например, овощи, например, какие-то фрукты, например, мед. Что кто может продать? Это говорит о чем? О том, что народ обнищал. Многие ребята просто бедствуют. Просто очень многим тяжело, особенно пенсионерам. Очень много, ну, испытывают трудности финансовые. Вот. Потому что этой стихийной торговли какое-то время не было. Перед войной не было. Ну, было время, когда ее не было. Либо, допустим, какие-то такие вот маленькие овощные рынки появлялись в выходные дни. И все. Больше никто никогда нигде ничего не продавал. Вот. Зарплаты сейчас в Украине остались на уровне довоенных в основном. У большинства. Вот. А цены выросли в разы. Ну и если говорить откровенно, то зарплатой, которую я получаю в Германии, было бы в принципе, ну, более не менее жить здесь в Украине. То есть цены украинские, а зарплаты немецкие. Вот. Есть, конечно, у кого и хорошие зарплаты здесь, понятное дело, не все. Но у большинства, да, к сожалению. Заканчивается четверг. Тихий, теплый, спокойный вечер в парке. Подсвечиваются центральные аллеи. Раньше парк освещался больше, сейчас как-то не так хорошо. Вот, подсвечивается государственный флаг Украины. И тут вот тоже центральная аллея, тоже она светится. И там тоже дальше в парке тоже есть места, где освещены. Вот, Людмила идет домой. Именно домой. Я сегодня встречалась с сотрудницей со своей, с которой работала до войны. Вот, мы были во львовских круассанах. Львовские круассаны. Так называется кафешка. Мы там с ней пили какао, капучино. Ели круассаны. Очень долго сидели, разговаривали, созванивались с некоторыми девочками. Вот, вспоминали, как мы раньше работали, вспоминали, говорили мне о очень приятных моментах, вернее, о горьких моментах. У нас в нашей смене нет 2 мужчин. Они погибли на этой войне. Один Сергей, второй Влад. Вот. Так что вот такие вот, ребятки, дела. Больше мы их не увидим никогда. К сожалению. Озеро очень красивое. Здесь плавают уточки, крякают. И приходит ощущение, что якобы нет войны. Но оно, ребята, обманчиво. К сожалению.
Всем желаю тихой ночи. Хотя, конечно же, это видео вы посмотрите завтра утром, в пятницу. Я постараюсь его сразу выгрузить на YouTube. Кстати, видите, еще и закат виден. То, что я люблю. Вот. Но уточек не слышно. Всем украинцам желаю спокойной ночи, себе в том числе. Очень сильно хочется надеяться на то, что эта ночь будет более не менее относительно тихой и спокойной.